Вітаю усіх, хто нас дивиться. Чого очікувати українцям у 2017 році? Про це говоримо у сьогоднішній нашій програмі. У нас в одній і іншій студії гості-експерти. Пан Володимир Мартинюк, доктор економічних наук, професор. Пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології та соціальної роботи Тернопільського національного економічного університету. І пан Іван Поробій, голова Тернопільської обласної громадської організації «Інститут права». В іншій студії у нас пан Іван Круп'як, астролог, космопсихолог, пан Олег Балов, заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації. Вітаю усіх. Отже, починаємо, напевно, з економічних питань. Пане Володимире, чого очікувати тезово українцям у 2017 році? Ну, з вашого дозволу, перед тим, як прогнозувати щось на наступний рік, давайте подивимося, з якими цифрами, з якою економічною ситуацією ми закінчуємо 2016 рік. Перше, що я хотів би відзначити, це те, що уряду вдалося досягнути певної економічної стабільності. Далеко ще все не ідеально в економічній сфері, але економічна стабільність, порівняно з тими цифрами, які були, наприклад, на кінці 2015 року, є. Тому я думаю, що в 2017 році слід очікувати такої поступової економічної стабільності. Ми бачимо також з боку уряду дуже багато ініціатив, які пов'язані на те, щоб підняти рівень добробуту і покращити економічну ситуацію. Тому я думаю, що буде економічна ситуація така стабільна, така в наступному 2017 році. Не очікується великого буму, якщо не буде якихось інших кризових, в тому числі політичних явищ, пов'язаних, наприклад, з війною на сході, то буде ситуація така помірного економічного такого тління зростання в наступному році. Дякую, пане Іване. От ви що прогнозуєте? Справа в тому, що рік можна по-різному характеризувати, бо календарний рік починається з неділі, з третьої місячної доби, коли місяць зростає і місяць буде в Водолії. А Водолій – це такий знак, де він любить щось завжди проводити нове, цікаве. А також люди – це такі енергетично народжені п'ятим знаком, люди волі, люди, які люблять бути такими неординарними. Третя місячна доба говорить про те, що ми маємо більше думати. А так, якщо це рік буде півня, з 28 січня почнеться, а енергетика буде жіноча, то не буде рік півня, це буде рік червоної курки, яка буде багато куткудакати і не завжди добре нестися. Дякую. Дякую за лаконічність. Ну, пане Андрію, до вас як до соціолога. Як соціальні аспекти, тобто я дійсно погоджуюсь, що буде стабільність, але більше схильний, що буде така стабільність, як на цвинтарі більше, знаєте, бо різна стабільність буде. І відповідно, якщо ми бачимо, в нас зараз ефективно працює система компромісів. Компроміс – це крок вперед, крок назад. От бюджет – це компроміс між різними політичними силами. Націоналізація Приватбанку – це компроміс між олігархами. Компроміс е-декларування. Тобто ми закриємо очі на це, залишаємо вас в покої, ви нас підтримуєте політично. Компроміс у боротьбі з корупцією в нас є, а відтак не можна боротись з корупцією компромісними заходами. Відповідно, я очікую і далі, що будуть компроміси з совістю. І відтак це буде така стабільність, яка буде нагадувати повзучку більше. І це буде спричинювати, що буде ефективно працювати машина часу. Люди захочуть телепортуватися в майбутнє. Що це? Тікати за кордон. Тому що наша країна дедалі більше нагадує таку квазі-феодально-олігархічну систему, яка би дуже була ефективна в середньовіччі. І відповідно, люди, коли наші перетинають кордон України, вони не тільки змінюють своє географічне положення, вони трамплін відбувається з дикого середньовіччя в сучасний цивілізований світ. І, відповідно, люди будуть користуватися цією машиною часу, тому що вони хочуть майбутнє і бачити це майбутнє уже сьогодні. І, відповідно, напевно, що буде
нова хвиля нелегальної міграції. Гаразд, дякую. Оскільки ми згадали, що от можуть люди мігрувати за кордон, хочу одразу передати слово пану Олегу Валову, адже він відповідає в нас за певні питання консультаційні і моніторить питання по об'єднаних територіальних громадах. Так? Адже сьогодні надія велика саме на об'єднані територіальні громади в тому плані, що село буде відроджуватися і люди менше будуть виїжджати за кордон. Що нас чекає по об'єднаних територіальних громадах у 2017 році? Ну, на моє глибоке переконання, я думаю, що багато хто вже сьогодні працює в об'єднаних територіальних громадах, що якраз ця реформа децентралізації і дасть новий поштовх економічного розвитку, соціального розвитку нашої держави, нашої області, нашої держави, наших громад. І це би якраз мало би зупинити оцей от потік за кордон наших українців, які їдуть заробляти гроші. Але станом на сьогоднішній день у нас є створених, в цьому році працювало 26 об'єднаних територіальних громад. І 11 і 18 грудня у нас проведені було ще 10 виборів у об'єднані територіальні громади. Тому у нас в цьому році вже буде 36 об'єднаних територіальних громад. Якщо взяти в порівнянні з минулим роком, тобто ну, з теперішнім роком 2016 і майбутній 2017, то фактично ми маємо знову нових 10 одиниць, 10 нових органів самоврядування, які будуть знову ж таки фінансово потужніші, які будуть розвиватися. Ну, додатково я маю на увазі, крім тих 26, які вже працювали, і які будуть показувати нам все ж таки, я думаю, кращі результати господарської діяльності. Так. А якщо, наприклад, брати 2016 рік і цих 26 громад, які були, от які там показники, зокрема, скільки вони отримали інвестицій, бо це найбільше люди вагалися, коли приймали рішення про формування територіальних громад, але все ж таки гроші прийшли. Ну, тоді треба проаналізувати 15 і 16. Якщо в 2015 році на душу населення, наприклад, дохідна частина складала десь 152-154 гривні в тих об'єднаних територіальних громадах, то станом на 2016 рік ці доходи зросли в деяких громадах в 3-4 рази, тобто це відповідно 600-800 гривень, а в деяких громадах вони виросли до 1,5-2 тисяч на одну особу. Якщо взяти по бюджетам, то аналогічна ситуація. Бюджети виросли в середньому в 4-5 разів місцевих органів місцевого самоврядування, якраз об'єднаних територіальних громад, ніж з попередніми роками 2015 року. В минулому році, в цьому році, 2016 році, було виділено державою додаткова субвенція на розвиток територіальних громад в сумі 141 мільйон гривень. Також вони отримали додаткові кошти від фонду регіонального розвитку, кошти на закупівлю автобусів, кошти на школи. Тобто це десь ще додатково десь понад 100 мільйонів гривень. І що відповідно дало можливість розвивати якраз ті території, які об'єдналися, створили об'єднані територіальні громади. І відповідно показники їхні, так як я вже сказав, виросли в 3, в 4, а в декого і в 10 разів. Тарас, дякую. Про майбутнє, що в 17-й детальніше будемо про це ще говорити. Ще показово, бо молодь найбільше реагує на це. Тобто молодь не тільки не хоче бути в селі, на жаль, вона не хоче бути в Тернополі, вона навіть не хоче бути в Києві в вузах. Вона їде, зорієнтована зараз більшість на Польщу, наприклад, інші країни. Тобто коли цей вже маховик запущений і розкручений, тобто на півміри або компромісні заходи, такі, які ми бачимо, не можуть дати вони не можуть навіть стримати ці процеси. Дякую. Пане Іване, от ви як правник, можете спрогнозувати, як спрацюють ті заходи, які покликані у нас реформувати систему правосуддя, взагалі весь силовий блок? От воно буде відчутно в наступному році? Це? Я щиро сподіваюся, що ми в 2017 році не застанемо такої, так би мовити, як кажуть мої колеги, стабільності. Тому що стабільність – це погано для України. Стабільність – це для того, коли вже все у нас класно. Але це краще, ніж спад. Ні. Нам потрібен ривок, нам потрібен поступ. Хватить нам вже бути стабільними. Ну,
за два останні роки, що змінилося кардинально? Нічого. Нам потрібні кардинальні зміни. А це далеко не спокійне життя і спокійна стабільність. Я щиро сподіваюся, що в праві, от, в нас, чи можна назвати 16-й рік стабільним при умовах змін законодавства? Ми змінили Конституцію. То хіба це був стабільний рік? Це ривок. Це дуже серйозний ривок. Я сподіваюся, що ті зміни, які внесли наші законодавці, нарешті спромоглися до Конституції і іншого законодавства, спрацюють. Адже ми маємо на березень місяць надію про створення нового Верховного суду. Я вже неодноразово говорив, ви знаєте мою думку, що таке судова гілка влади. Це, якщо порівняти з організмом людини, це свого роду такий імунітет. Коли є здорова судова гілка влади, коли є здоровий законний суд, жоден чиновник не порушить прав людини. Тому що він буде чітко розуміти, що завтра людина піде в суд, визнає дії чиновника неправомірними і не треба накладати якісь там збитки чи ще щось. У нас працює законодавство про корупцію. Незаконність дій чиновника – це корупція, а це означає наслідок звільнення з посади. От що таке судова гілка влади. Я щиро сподіваюся, що запрацює в 17-му році новий Верховний суд. Крім того, ми наставилися вже на зміну повністю судової гілки влади. Адже будуть змінюватися і апеляційні суди, плюс того, мають змінюватися і місцеві суди. Ну, це далеко не стабільність, це буде така серйозна турбулентність. Але ми мусимо це пройти. Ну, і крім того, ми мусимо бачити ще зміни і в податковому законодавстві. Нас цікавить що? Щоб сюди заходили люди з грошима. От каже колега Андрій, що діти наші наставилися на закордон. А що їм тут робити? При нашій то стабільності. Націоналізували ми Приватбанк. Ну добре, хорошо. Але ж треба щось нове створювати. Банк був цей створений не за нашої стабільності. Тому треба змінювати законодавство в плані податкової лібералізації, якщо так можна її назвати, щоб сюди заходили гроші. А це зміна цього законодавства. І чому змінюється Конституція в плані правосуддя? Та тому, що будь-який інвестор, він розуміє, що якби часом щось сталося, він не має куди йти за захистом. Тому я ще раз сподіваюся, що ми таки в 17-му році зрушимося з місця в плані судової реформи. Ну, будемо надіятися. Будь ласка, з вашого дозволу візьму участь в дискусії. Ми, напевно, просто говоримо про різні стабільності. Я, в першу чергу, говорю про економічну стабільність. І ще раз повторюю, що вважаю це дуже великим досягненням, власне, діючої влади, що вдалося досягнути економічної стабільності. Я можу це аргументувати конкретними цифрами. Наприклад, якщо Україна закінчила, я говорю про макроекономічні показники, в цілому по Україні, не про окремий регіон, не про окремі громади. Наприклад, якщо Україна закінчувала 2015 рік зі спадом валового внутрішнього продукту мінус 14%, то в цьому році ми маємо зростання плюс до 1%. Так? Якщо ми минулий рік закінчували з показником інфляції 247%, то в цьому році тільки 12%. Якщо ми рівень безробіття так і залишився на тому самому рівні, ми плюс, чому я говорю про невеличкий потенціал зростання, Ще раз хочу повторити, можливо, дійсно потрібний прорив, прогрес і щось нове, але економічного ресурсу в ці хвилини, на мою думку, немає для такого стрімкого прориву. Є певні галузі, які демонструють, наприклад, сфера IT-технологій, телекомунікаційна сфера, вона демонструє прориви. Інші сфери поки що не мають такого ресурсу, і в тому числі робочої сили для того, щоб забезпечити цей прорив. Бо вона вже... Тому що вона виїжджає, але я дозволю собі одну таку теж тему для дискусії закинути, для того, щоб ми могли на цю тему теж дискутувати. Дійсно, зараз ринок праці український не витримує конкуренції з ринками праці європейських. Відкриті кордони, ми маємо ту саму ситуацію, що мали, наприклад, країни Польщі, Словаччини, Чехії в 2006 році, коли вони приєдналися, 2004, коли вони приєдналися до Європейського Союзу. Але в цьому, звичайно, є багато проблем, але є один плюс. Я думаю, попробую спрогнозувати, оскільки ми прогнозуємо. Через років 5 ми зустрінемося з тою самою проблемою, з якою зустрілися, наприклад, наші сусіди-поляки. Брак висококваліфікованої сили, брак робочих рук, тому що всі люди, які намагаються більше впливати,
ну, бажання більше заробити, стараються виїхати за кордон. І це принесе невеликий позитивний ефект, тому що будуть, коли немає дефіциту робочої сили, то тоді зростає ціна праці. А ціною праці є, власне, заробітна плата. Тому, думаю, попробую так спрогнозувати, що через 3-5 років ми зустрінемося з великим дефіцитом робочої сили. І ще невеличке про потенціал зростання. Зачіпалися, наприклад, бюджетні питання. Конкретними цифрами. Минулорічний бюджет, дохідна і видаткова частина, там в межах 600 мільярдів гривень. Цьогорічний вже бюджет, який треба сказати, що прийнятий відповідно до всієї бюджетної процедури, не під ялинку, а так, як годиться, 21 числа, він на 100 мільярдів передбачає більше зростання доходів і видатків з нормальним дефіцитом 3% до валового внутрішнього продукту. Якщо, звичайно, ці всі доходи не з'їсть інфляція, а такі передумови є, звичайно, є ці передумови, то я думаю, що оця така стабільність і постихеньке зростання, тому що прориву економічного не слід очікувати в наступному році, але стабільність – це те, що потрібно зараз Україні, і невеличке зростання всієї економіки, наприклад, до 2% – це було ідеально на наступний рік. Націоналізація Приватбанку, як вона, на вашу думку, вплинула на стабільність і взагалі на стабільність в майбутньому, зокрема, і фінансовій системі? Вашого дозволу, тут дуже багато є різних думок. Напевне, що правду ми дізнаємося ще за деякий час. Я тезисно поділюся своїми думками. Перше, слово націоналізація взагалі в ринковій умові, вона викликає тільки негативні емоції. Тобто від інвесторів, про які всі говорять, націоналізація одного з найбільших банків України, будь-яка націоналізація будь-якого підприємства, воно негативно впливає на інвесторів. Але ж тут нібито власники самі продали чи віддали. І знак запитання. Дуже багато знаків запитання. От сьогодні нехай спробує, допустимо, держава попробувати націоналізувати маленьке приватне підприємство. Що буде її власник робити? Він буде відстоювати право на власність, на це маленьке, невеличке підприємство в судах вищої інстанції і так далі, де тільки буде можливо. Тут тихенько ми бачимо пана Коломойського, який складає свої чемоданчики і тихенько виїжджає. Є там, звичайно, і причини, і допомога Національного банку України. Є багато інформації, що вони зробили для того, щоб Приватбанк не міг функціонувати. Це все не на руку, взагалі, розвитку ринкової економіки, націоналізації великого банку. А правду, чому це відбулося, ми дізнаємося чуть пізніше. Швидше за все, це виглядає на такий компроміс, як каже пан Андрій, між владою, олігархічним капіталом. Ну, а ми в результаті ми бачимо паніку на ринку банківських послуг, тому що і так кризова ситуація з Приватбанком зараз ще погіршилася. Але це не спровокує якогось витка паніки в 2017 році? Я думаю, що вона не вплине там на ринок, валютний ринок, на це все. Просто вже ця паніка, ми бачимо, навіть по останніх днях вона згасає. Просто люди, які переживали за свої заощадження, вже виняли ці заощадження, перевели на рахунки інших банків, і вже ця паніка вщухає. Тим більше ми бачимо навіть заяву голови НБУ, що вони не допустять, щоб якісь негативних наслідків від націоналізації банку. Але сам факт націоналізації банку – це дуже, дуже поганий неринковий метод, мені здається. Кажуть, в медицині стан пацієнта критичний, але стабільний, так? Критичний, але стабільний. От, власне кажучи, такої стабільності я би не хотів ні для себе, ні для країни. Нам рухатися треба вперед. От, кардинально не погоджуюся з тим, що Україна не має потенціалу, у нас потенціал прекрасний. Сполучені Штати Америки свої супутники чиїми ракетами запускають? На сьогоднішній день це в так званих стабільних кризових умовах. Нашими. Як нема потенціалу, друзі, подивіться, як рухнулася армія. Чому? Тому що критична ситуація. Хоч не хочеш, а мусиш. Є нові крилаті ракети, які працюють. Тобто ми зараз наступаємо на думку, що критична ситуація спровокувати стрибок. Мусить. Зараз хвилинку дам, бо це якби апеляція до пана Володимира. Я так скажу коротенько, що якщо дав би Бог, я тільки за те, якщо ми наступний 2017 рік зустрічаємося в цій студії і говоримо, що в нас зріст економіки відбувся більше, ніж 2%, то я визнаю свою некомпетентність, нефаховість і кажу, ви в цій дискусії виграли.
виграли. Але я схильний прогнозувати, власне, невеличке економічне зростання на рівні 1-2% ВВП на наступний рік при інфляції, десь 10-відсотковій інфляції. І дав би Бог, щоб ці показники втрималися. Кращої ситуації я не бачу. А час покаже. У нас мусить бути розвиток. Чому? Ви ще не враховуєте зовнішнього економічного чи зовнішнього політичного фактора. Прийде до влади новий президент, який всі ці схеми, скажімо так, ви маєте на увазі освоєння грантів і коштів прекрасно знає. І він буде ставити питання: друзі, ну ви ж отримали фінансову допомогу, а де результат? І з того також почнеться рух вперед. Я переконаний в тому, тому що, як ви правильно зауважили, не такий простий Коломойський, щоб так просто віддати за гривню банк. Ну, але це ще не кінець. Я переконаний, що в нього є туз в рукаві, і все ще закінчиться, хто зна коли, і як, і чим. Тому що він того не подарує, це не той чоловік. Але я веду бесіду про інше. Я веду бесіду про те, що вся світова спільнота, і Європа, і інші, вони вже нам що кажуть? Друзі, ми стільки грошей дали, то ви вже рухайтеся вперед, ви нічого не робите. Де гроші? Де результат? Тому я прогнозую, що вже з початку березня місяця будуть рухи стосовно питань наших очільників і навіть тих, хто зараз при владі на самих вищих посадах. Результат. І це дасть поштовх. Я би хотів соціолог-психолог, підтримати, будь ласка, пана Володимира, тому що в економічній сфері дійсно гроші люблять тишину, так? І стабільність тут, сам факт стабільності дає змогу прийти інвесторам, скажімо, і нормалізувати ситуацію. Но для психолога стабільність – це в першу чергу задоволення другої потреби, потреби в безпеці. Розумієте? Якщо задоволена потреба в безпеці, ми можемо говорити про якусь стабільність для населення. А я ж спостерігаю в світі радикалізацію і тенденції загострення терористичних загроз в Євросоюзі. Подивіться, постійно терор в ключових країнах Євросоюзу. В Росії вбили посла, так, в Туреччині. Польща теж неспокійна. В нас, от буквально вчора чи позавчора, напад на синагогу в Умані, так? І оці радикальні аспекти будуть посилюватися. І, відповідно, це не дасть змоги стабілізувати ситуацію, ну, і в умовах, скажімо, воєнних дій, так? Тобто про якийсь спокій і стабілізацію за відсутності задоволення потреби в безпеці, в принципі, не можна говорити. Що я хочу сказати? Чи це мобілізує, чи це навпаки приглушує? Останні дані. У східних регіонах України готові захищатися у випадку відкритої агресії Росії 33% лише. 67% не готові захищатися. Розумієте? Тобто це паралізуюче діє на населення. Тобто оце вигорання емоційне не може бути людина ще з часів Майдану постійно в стані емоційної напруженості. Тому що горять психологічні запобіжники. Лише 28% опитаних вважають, що 28% вважають, що потрібно зразу капітулювати. Розумієте? Тобто це деморалізує частково. І плюс оця терористична загроза, всі кажуть, що, скажімо так, ноги ростуть з Росії, так? Тому що точково, грамотно, скажімо, Німеччина чи Бельгія і так далі, вони ще не виробили якоїсь сировинки. Механізм імунітету. Так, проти цього. І якщо це дуже ефективний інструмент впливу, а це дуже ефективний, то він буде задіюватись і буде задіюватись в Україні в тому числі. Хочу звернутися до пана Івана. От щодо стабільності, щодо того, от як далі, там, чи не буде якоїсь паніки, щось там кажуть зірки, чи не кажуть? Ну, зірки взагалі керують справами, які відбуваються на землі. Ми просто
не завжди це розуміємо. А якщо взяти, проаналізувати таку астрономічну, астрологічну ситуацію наступного року, тут вже згадувалося про те, що наші молоді люди почали різко орієнтуватись на захід і виїжджати таке далі, де й продовжуватися. Тому що основною такою, можна сказати, рушійною силою і такою перебудовчою буде наступному році молодь, бо рік буде молодих людей, бо він починається в кінці січня. Якщо в кінці там десь вже лютого, то зовсім інша енергетика панує. Так що, але куди далі? Ми вже говорили, стабільність, нестабільність. Відносна стабільність, поки Юпітер знаходиться у знакові Терезів, то ми так, то сюди, то туди хилимося, то один і в другий бік. Але восени Юпітер перейде в Скорпіона, а це буде і рік Скорпіона, бо 1,7 дає 8, а 8 знак зодіаку, то Скорпіон. Отам ми і побачимо багато різних таких ситуацій. По-перше, що багато планет, які йдуть ретроградно, і Венера, і тому подібне, це люди почнуть, знаєте, боротися за щось своє. І такої стабільності ми бачимо в сусідів, нема, про це вже далі говорили. І фактично і не буде. Ну, хай до Польщі, тоді до Німеччини, а там далі що? Океан. А там далі Америка. І в Америці прийшов новий президент. Це Близнюк. В нього є свої принципи, свої бачення ситуації. І це теж не так буде. Багато буде питань ставитися. Чому? Я сам добився, він добився всього сам. А ви багато, вам попрошайки не хочете діяти так, як потрібно. Тому будуть великі вимоги. Це буде рік дуже таких різких кардинальних перемін, навіть якщо взяти за те, що з 21 березня, згідно зороастрійського календаря, почнеться рік верблюда. А верблюд, знаєте, терплячий, але він такий горбатий трохи, тут, як кажуть поляки, ту в'єршик, ту доліна. Дякую. Пане Олеже, от для об'єднаних територіальних громад, це буде рік стабільності, чи це буде якийсь ривок? Ваші прогнози, враховуючи досвід вже оцього року? Ну, ми би ще в кінці цього року побачили би серйозний ріст роботи, мається розширення і збільшення об'єднаних територіальних громад. Але в зв'язку з тим, що не було прийнято деякий ряд законів, які ми очікували ще влітку, то ми їх очікуємо в першому кварталі 2017 року. І ріст, я маю на увазі збільшення, укрупнення і фінансово-економічні потужність наших громад, в 2017 році повинна зрости і показати кращі роботи, і різкіші кращі роботи. Не гірші, а наоборот, покращені і досить такі різкі. Тобто і їхні бюджети будуть зростати потроху. Давайте послухаємо, який в нас бюджет області на 2017 рік. От пан Степан Скибеляк зараз нам прокоментує це. Прошу режисерів дати його коментар, і ми потім проаналізуємо. Ну, якщо говорити про бюджет 2017, він є збалансований як за доходами, так і за видатками. В цілому по області ми отримали додатково 3 мільярди гривень. З них ми плануємо 843 мільйони власних доходів плюсу до бюджету 2016, який був затверджений в обсязі 1,5 мільярда гривень. Тобто в межах 2,3 мільярда гривень будуть власні доходи місцевих бюджетів. Що стосується трансфертів, то зростає освітня субвенція на майже на 400 мільйонів гривень. Медична субвенція майже на 300 мільйонів гривень, і решта – це соціальні субвенції. Якщо говорити про базу доходів місцевих бюджетів, то основне наповнююче джерело – це податок з доходів фізичних осіб. Він складає близько 70% доходів місцевих бюджетів, і ми його прогнозуємо десь в межах 1,5 мільярда гривень. Наступний – це є акцизний податок, податок на майно і єдиний податок, який надходить до органів місцевого самоврядування. Тобто ми констатуємо, що цих три бюджетоутворюючих джерела надходять до сільських, селищних і міських рад, а не надходять до обласного і до районних
бюджетів. Тобто районні бюджети і обласний бюджет – це основне джерело доходів, податок на доходи фізичних осіб. Що стосується видаткової частини, то воно обраховано з врахуванням того, що мінімальна заробітна плата піднімається до 3200 гривень. І змінюється тарифна сітка, в зв'язку з чим є 25 тарифних розрядів, але специфіка є та, що по освіті тарифні розряди підняті на 2 розряди вище. Таким чином, видатки, зарплата по освіті, будемо говорити так, згорнути сальдо, зростає більше як на 50%. Тарифна сітка росте на 35,4%. В обласному бюджеті це закладено. І кошти передбачені на 3200, на зростання тарифної сітки і на обов'язкові виплати. Ці кошти є. Що стосується енергоносіїв, то ріст 11% по енергоносіях, згорнути сальдо, але десь на рівні уряду мала бути прийнята постанова про здешевлення природнього газу для бюджетних установ. І в зв'язку з цим буде здешевлено теплоенергія, подача теплоенергії. Ми надіємося, що такий крок буде зроблений, буде відповідна постанова чи розпорядження на наступний рік, можлива економія по енергоносіях. По обласних програмах, я зараз говорю суто про обласний бюджет, ми заклали 32 мільйони гривень на обласні програми, в основному це соціальні програми, це програма «Турбота», програма «Ветеран», програма підтримки учасників АТО, розвитку агропромислового комплексу. Якщо в цифрах, то програма «Турбота» на 4,7 мільйона гривень. Ветеран на 2,5 мільйони гривень, підтримка учасників АТО – 1 мільйон гривень, агропромислового комплексу – 1,1 мільйона гривень. Зарезервували ми 10 мільйонів гривень в обласному бюджеті видатки розвитку. Це під об'єкти, які будуть фінансуватися з фонду регіонального розвитку. Тобто кошти будуть йти з центрального бюджету, з державного, і там така умова, що співфінансування не менше 10% з місцевих бюджетів. Для обласного бюджету такі кошти передбачені, і ми будемо готові до співфінансування об'єктів під фонд регіонального розвитку. Ці бачите суму взагалі бюджету, дохідної частини, і який відсоток це субвенція, і який відсоток це ще заробітки? Ну, якщо я говорю по області 10,5 мільярдів гривень обсяг місцевих бюджетів, то власні доходи складають 2,3 мільярда гривень. Решта кошти – це є субвенції, дотації, це є базова дотація, додаткова дотація і інші субвенції. Якщо говорити по обласному бюджету, то 5,5 мільярдів гривень обсяг обласного бюджету, з них власні доходи – 321 мільйон гривень. Тобто, чому такий обсяг обласного бюджету 5,5 мільярдів? Бо всі соціальні субвенції йдуть транзитом через обласний бюджет. Ми беремо їх на доходи і потім розподіляється між бюджетами районів, міст обласного значення і об'єднаних громад. Тому такий і обсяг обласного бюджету. Якщо говорити з субвенціями, з власними доходами, тобто я маю на увазі освітню субвенцію, медичну субвенцію, додаткову дотацію і базову дотацію, то обсяг складає 1,3 мільярда. Ну, ось такі цифри. Пане Володимире, ваш коментар. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо, що місцеві бюджети йдуть синхронно з державним бюджетом, тобто в них закладене невеличке зростання і дохідної, і видаткової частини державного бюджету, і дохідної, і видаткової частини місцевих бюджетів. Що ще хочу по бюджетному процесу в останньому відзначити? Те, що вперше за останні роки, навіть можна сказати за роки незалежності, ми в державному бюджеті побачили чітко 10 пріоритетів, які буде фінансувати держава. Це теж є позитивно, тому що ніколи ці пріоритети вони були розмиті, ми не змогли зрозуміти. В цей час ми бачимо чітко там обороноздатність країни, освіту ми бачимо
дошкільна освіта фінансується, ми бачимо, потім запускається там енергозберігаючі технології, дуже багато коштів на це все закладено. Ну і громадам новостворим теж надають достатньо. Ну, місцеві бюджети ще з минулого року мають таку більше фінансових ресурсів. Чого немає, на жаль, в державному бюджеті? Немає закладено коштів на проведення реформи охорони здоров'я. Тобто ми давно чекаємо страхову медицину. Я думаю, що це вже би повинно було ці процеси запускати. Ну, але разом з тим є позитиви, і навіть ще раз говорю, цифри державного бюджету говорять про невелике економічне зростання. Невелике економічне зростання, тому що тоді, коли всі кажуть, що буде ріст, але немає зростання бюджету, то це не можна так говорити. А коли ми бачимо невелике зростання бюджету, як при умові, що не буде інфляції, це спричинить невеличке зростання. Пане Андрію, от бачите, по економічних даних і цифри якісь певні оптимістичні нотки надають нам у 2017 році. Жить стало лучше, жить стало веселее, Сталін казав під час Голодомору. Та? Є кількісний аналіз, а є якісний. Та? От я дуже поважаю, один з найкращих експертів, я вважаю, але просто психологія, соціологія якісний ще. Безумовно, є що ділити. Питання, хто буде це ділити, розумієте? А судді хто? Тобто зміна свідомості має бути. До чого я веду? Чи є якісь ознаки цієї зміни свідомості? Нема. От зараз я доведу останні дані, це не моя думка, це останні дані соціологічного зрізу найсвіжішого, який є на сьогодні в Україні, Київський міжнародний інститут соціології, КМІС. Одна з найдостовірніших таких організацій. Завжди стоїть питання, чи будуть вибори дострокові, чи не будуть. От останніми руками, так. От якщо би вибори би були в середині грудня, я вам зараз скажу, хто би утворив парламент. Перше місце – «Батьківщина», друге місце – «Опозиційний блок», третє місце – «Блок Петра Порошенка», четверте місце – «Партія за життя» Рабіновича, п'яте місце – «Радикальна партія Ляшка», шосте – «Самопоміч» і на грані проходження «Свобода». Якщо би президента вибирали, перше місце – Юлія Тимошенко – 9,3%, друге місце – Петра Порошенка, третє місце – Юрія Бойка. Всього 10 відрізняється. Петро Порошенко 6,4, Юрій Бойко 6,1. Уявіть собі, тобто ми зараз скидаємо з рахунку регіоналів, ніби чи опоблока. Четверте місце – Вадим Рабінович, п'яте місце – Олег Ляшко. Нічого не змінилось в пріоритетах населення, крім того, що з'явився Рабінович. Парламент той самий, топ-політики ті самі, тобто населення підтримало вкотре той же склад Верховної Ради і тих же ж топ-політиків верхів. Хто має ділити оці всі ресурси? Кажуть, що таке справжня дурість? От що таке справжня дурість? Робити те саме, а сподіватися на інший результат. Розумієте? Тобто вкотре підтримують, нам жити добре? Ні, погано. Хто керує десятиліттями? Одні ті самі особи. Кого вибираємо? Тих самих. То, вибачте, яка зміна свідомості, які ознаки? Тобто бачимо, що пропорції управлінців держави, ну, самі люди не готові міняти. Тобто не те, що ще політикум не дозрів. Люди, ви самі своє майбутнє формуєте. Розумієте? Можливо, і політикум особливо не змінюється, тому що люди не дозріли. Звичайно. Це основна тобто причина. Це суто причинно-наслідкові зв'язки. Оце я показав дзеркало населенню, тобто як вони реагували і кого вони схильні підтримати. Тобто навіть якщо будуть вибори дострокові, то що зміниться, крім того, що викинуть кілька мільярдів доларів?
Якщо дозволити, маленька ремарочка. Економічні факти – підтвердження того, що в нас немає зміни свідомості і ментальності. Показали вересневе там електронне нульове декларування наших чиновників. Подивіться, це, по суті, там дуже багато прийшло нових політиків, нової генерації, з нуля прийшли. Питання. Зрозуміло, що дуже багато політиків. Питання, звідки такі мільйони, мільярди гривень задекларовані? Хоча ми прекрасно якраз розуміємо. Більше питань до тих, які тільки прийшли. Бо от, власне, чому є гроші у тих, які мають завод? Ну, їхні сім'ї мають заводи і інші підприємства, це зрозуміло. Це зрозуміло, стара генерація, скажімо, там політиків. Але нова генерація політиків, які прийшли і на початках жалілися, що вони не можуть прогодувати двох дітей за 8 тисяч гривень депутатської зарплати. А тут і вимагали підняття зарплати. Підняття, так. А тут хоп, і зразу таки декларація. Це колишні, до речі, мої колеги. Так, ну, вони колишні колеги. Так. Тут треба розуміти, я думаю, що більшість наших глядачів розуміють, що відбувалося трошки таке декларування наперед. Оскільки це нульове декларування, ніхто не питається, звідки ті кошти, і не будуть питатися. Тому, наприклад, в кого там, можливо, не було такої суми, вони декларували там декілька сотень тисяч доларів, євро наперед, тому що, щоб в них через два роки не запиталися, звідки вони взяли ті гроші. Але все одно, потенціал вони бачать в такому збагаченні, і це підтверджує тільки одне. Вже після Революції Гідності, після Майдану, під час війни ментальність не міняється, підходи в політиці не міняються. Є ще одне. Крім Рабіновича, ніхто новий не претендує на місце в парламенті, дуже великі були очікування і ставки на Саакашвілі. На початку року 2016-го в його гіпотетичної партії, якої ще немає, вже би було 10% підтримки. Але вже в літі рейтинг впав до 3%. І він за жодними... Бо він спалився, всіма, як політик. Тобто були в частини електорату сподівання от на нове обличчя, скажімо. Я не кажу, це добре чи погано, безоціночні судження. Я тільки констатую, рейтинг впав до 3%, він не конкурент нашим топ-менеджерам. Знову звертаюся до іншої студії, пане Іване. От що нам говорять зірки про зміну ментальності? Кажуть, багата держава та, де є висока кількість розумних людей. Наші розумні люди не потрібні нашій державі. Якщо ти заступник директора мудрий, то він його обов'язково виштуркає, що й поїде за кордон. А от притягує собі подібного, щоб той йому був прислугою доброю і таке інше. Ото наша трагедія, і в результаті більшість людей розчаровуються і не міняється менталітет. А на що нам нарікати? Ми подібне притягує подібне. Обираємо таких, якими насправді є. І взагалі людьми хто займається? Ніхто людьми не займається, ніхто їх не виховує, а людина повинна все життя вчитися. Все життя сама повинна вчитися, бачити, порівнювати. Нам по телевізору набалакають всі ура, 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 а насправді говорять те, що вигідно владі. І от ми тішимося, що ми друга, десь 2% території маємо і десь 2% населення, 23-я частинка України. Ми на першому місці по громадах, ми завжди на першому місці, а по зарплаті на останньому місці. Навіть і тут не є стиковка. Тут є своє. Ми десь деколи летимо вперед, але чи той вперед добрий, ми ще не знаємо до кінця. І тому треба усе буквально зважувати. З людьми треба працювати. Ми дуже нічого не змінюється в такому плані, тому що не об'єднуються церкви по сьогоднішній день, а вже всі були можливості для того, щоб об'єдналися. Ті виховують своїх, ті виховують своїх. Там багато є. Україна знаходиться на такому розломі, до речі, енергетичному. То так само є, видно, в тому проблема. Але на загал треба повірити в свою державу, повірити в свій народ, і треба бути більш вимогливими, а не байдужими. Байдужі, так, аби не гірше, та вже гірше не може бути. Куди далі? Ну, щось дуже, дуже багато песимістичних ноток. Пане Володимире, от дивіться, візьмемо цей процес роботи з громадами, так? Угу. І візьмемо от тих 3200, які обіцяють людям. Ніби з одного боку позитивна інформація, бо люди будуть мати більшу заробітну плату, але водночас накинулися
що підвищення на ініціаторі підвищення, що це може щось там змінити в країні, і це може бути ще гірше. Ну, а от пан Іван каже, куди ще гірше. Скажіть, будь ласка, чи оці процеси так запуску того, що підвищується заробітна плата мінімальна, і десь ще по сітці теж сподіваються підвищити, і оці процеси, які пов'язані з тим, що хочуть ініціювати передання, і вже цей процес у нас на Тернопільщині йде, і в інших областях теж, не тільки владних повноважень, відповідальності, але й коштів, і це ми побачили наочно, це вже відбувається, воно може давати плюс, і щоб ми наступного року вже більше говорили позитивних речей про те, як змінюється свідомість людей, що вони вірять в себе, бо тут дуже важливий момент, громада – це не тільки гроші, громада – це і свідомість, коли людина бере на себе відповідальність і починає щось робити сама. І вона вже, їй вже кажуть, от як ти спрацюєш, так ти будеш мати. Це як твоя хата. Ти її підмів, значить тебе чисто. Не зробив, значить тебе не чисто. Ну, спробую так відповісти на це питання. Без сумніву, ініціатива влади в піднятті мінімальної заробітної плати – це є позитивний сигнал. Тут давайте ми вернемося ще до нашої ментальності. Мені здається, можливо, я помиляюся, але українці вони такі мають дещо таку незадоволену ментальність таку. Тобто нам як не роби. Мала зарплата погано, підняли, не піднімають мало. Погано, піднімають погано. Те, що пан Іван, я повністю погоджуюся з його словами, що в нас держава не сконцентрована на людині, на особистостях. І в мене є один мій дуже хороший товариш, який займається бізнесом на Тернопілі, в Польщі і в Німеччині. Відкриті фірми. Має. Він каже, в мене таке відчуття, що мене Україна виштовхує просто за кордон. Вона просто створює такі умови, що я повинен там більше працювати. Тому це, без сумніву, позитивний сигнал від влади, бажання підняти заробітну плату. Я спробую тільки економічно це аналізувати, ніякі політичні речі не буду про тут говорити. Що це може спричинити? Є велике побоювання, що це спричинить черговий виток інфляції. Тому що ми зараз вже бачимо, нові купюри появилися. Напевно, що наші телеглядачі помічають, що вони деколи в банкоматах отримують нові видруковані там 200-гривневі купюри, 500-гривневі. Це говорить 100-гривневі, говорить про те, що трошки запущена емісійна машина, але в умовах такого невеликого зростання економіки, це є нормальний процес, бо частина грошей оновлюється, виходять з обігу. Частина, коли є ріст, потрібний є попит на гроші, Національний банк повинен це додрукувати. Єдине, що от, власне, ці збільшення виплат, воно може спричинити додатковий попит і зростання цін. На мою думку, це штучно, так би мовити. Бо, ну, якщо є додатковий попит, але ж... Ну, тобто більше платоспроможність населення збільшується, вони, люди на руках отримують більше грошей, починають більше купувати, товарів нема, тому що немає зростання економіки, маємо інфляційні процеси. Але чи здатна така знецінення грошової одиниці? Не настільки велике підвищення заробітної плати, справді, очистити прилавки магазинів? От, власне, просто йде таке побоєння. Я хотів заперечити цю думку, тому що я думаю, що більшість цих додаткових надходжів не підуть на таке поточне споживання. Люди, тому що великі є рахунки за комунальні послуги, люди просто більше почнуть собі дозволяти товарів першої необхідності, які до цього часу вони собі не могли дозволити в рахунок того, що не мали великих. Тобто ви вважаєте, як і інші експерти, що це може навпаки запустити економічні процеси в державі. Тобто це позитивно. Щодо громад? Ну, щодо громад, то ми маємо... Ну, от як от це відбувалося в інших країнах? Тобто це давало якийсь приріст в звичайно, фінансова децентралізація. Абсолютно, фінансова децентралізація, надання більше повноважень, в тому числі фінансових повноважень на місцях, воно дало свої позитивні результати. Ми можемо це бачити, далеко не їдучи, поїхати в нашу сусідню Польщу і побачити там, на прикладі ГМІН, на прикладі місцевих урядів, як у них це все відбувається. Я, на жаль, своїх не так детально аналізував ці всі впливи, але я думаю, що це позитивний момент, але разом з тим і більше відповідальності, коли передається те, що ми зараз бачимо, хоча можуть бути деякі і негативні наслідки для громад. Ну, наприклад, коли з бюджету міста починають фінансуватися якісь там чи навчальні заклади, чи і місто каже нам цього, наприклад, не потрібно. Цього держава утримувала. А місто підходить до того по-іншому. Жорстко каже, нам не потрібно, наприклад, чи цей навчальний заклад. Ситуація з опіковим центром в лікарні. Трошечки можуть бути туди, які брали, але в цілому це позитивна тенденція про фінансову децентралізацію. Я хочу попросити, є хвилинку, я хочу попросити режисерів зараз дати нам коментар представника
новообраного представника об'єднаної територіальної громади пана Любомира Фесика. Ми його послухаємо, просто послухаємо, чим живе на наступний рік людина, яка стала головою об'єднаної територіальної громади і що вона планує зробити. Будь ласка. Сьогодні ми об'єднуємо 10 навколишніх сіл. Звичайно, в перспективі я вважаю, що мають об'єднатися села в більш ширшому масштабі. Тобто, бувший Залозецький район має право на життя і вважаю, що він свої межі рано чи пізно відновить. Кількість населення 5200, це, звичайно, немало, враховуючи те, що 2800 – це залощани. А сьогодні в селах проживає від 300 до 700 людей, чисельність населених пунктів. Тому я вважаю, що навіть при тих 10 населених пунктах, що приєднується, це достатня кількість сьогодні для того, щоб ми розпочали свою роботу. Які питання в першу чергу вам доведеться вирішувати вже в рамках нової громади, територіальної громади, з нового року? Ну, перш за все, це формування нашого бюджету. Формування бюджету не може пройти без кваліфікованих кадрів. Хочеться біля себе об'єднати і хороших спеціалістів, які не тільки допоможуть, а зроблять роботу по тому, щоб 2017 рік був легший, незалежно від обставин державі. Ми маємо показати приклад, що об'єднана громада – це передова ланка нашого суспільства, і та програма, яка урядом передбачена, вона втілюється в життя, от саме на хороших прикладах і хороших показниках. Чого очікуєте від того, що зараз є нова громада? Які переваги, на вашу думку, будуть в фінансовому, економічному аспекті, зокрема? Ну, перш за все, я хотів би зазначити, що я вірю в те, що держава ті гасла, які передбачені в процесі формування територіальних громад, що вони залишаться. Та сама одноразова субвенція, і вірю, що буде щорічна. Я переконаний, що тих 60% ПДФО залишиться в наших громадах. Звичайно, Залісся – це є 70% потенціалу, промислового потенціалу бувшого Зборівського району. Я думаю, що податки землі, податки з водного плеса, які ми об'єднуємося в рамках нашої громади. І, звичайно, акцент особливий я хочу зробити і поставити це на розвиток виробництва, на відновлення виробництва. А сам цього зробити не можу. Тут повинна держава залучати на своєму рівні інвестиції в наш край. Зокрема, про які виробничі потужності йдеться, які можна відродити? В нас прекрасний Залозецький спиртовий завод, який більше двох років сьогодні не працює. У нас є хороша база для розвитку продовольчої переробки. Бувший Залозецький завод протоварів, який займав раніше друге місце в ніші продовольчої переробки. У нас є цегельний завод, який також сьогодні не працює. Звичайно, хочеться розвинути рибництво, інші галузі виробництва, ну, які тільки можна. Будь-яка рука притягнута з ідеєю щодо розвитку на нашій території. Ми її приймемо, обов'язково обговоримо і дамо шанси для життя. Готові до того, що прийдеться зараз більше надіятися на себе? Тобто кошти, які заробляєте, от вони і будуть ваші, багато вам не дадуть. Окрім того, вже є нові зобов'язання на громади, які стосуються освіти і медичних закладів. Так, звичайно, я ніколи не надіявся на когось, завжди робив роботу сам. Якщо взяти для прикладу, коли я прийшов на посаду селищного голови, бюджет селищної ради становив 120 тисяч, сьогодні бюджет становить біля 3 мільйонів гривень. Тобто ми зробили все від себе належне в межах нашої компетенції, щоб надходження до бюджету були постійно стійкими, постійно стабільними і, звичайно, доповнювалися, але ніяким чином не лягали на плечі наших мешканців. Ну, от такі плани, такі прогнози діяльності на 2017 рік пана Любомира Фесика. Пане Олеже, ваші плани як куратора, власне, у нас в області об'єднаних територіальних громад. Чого так підсумовуємо зараз свою роботу в студії? Чого
позитивного слід очікувати представникам новостворених громад і тим, які вже працювали? Ну, сьогодні в цій студії дуже багато було сказано, що песимістичного настрою, що все в нас погано і, можливо, не все буде добре. Все ж таки, я рахую, що ми кожен творимо своє майбутнє, і кожен, якщо ми кожен з себе почнемо і будемо щось робити для покращення нашої держави і нашого краю, це все не так буде дуже і погано, як все сьогодні умальовувалося і описувалося. Я більше оптиміст, ніж песиміст, і тим більше, що бачу сьогодні реальну роботу і об'єднаних територіальних громад, і збільшення бюджетів місцевих, якщо на рівні України невеликі показники, то я бачу, що місцеві бюджети збільшилися в декілька раз. На наступний рік, якщо взяти в порівняльних цифрах, у нас фонд регіонального розвитку був 93 мільйона, в цьому році держава нам надає 208 мільйонів, тобто це ще раз так, аналогічно ми отримуємо на наші об'єднані територіальні громади, фонди соціально-економічного розвитку, тобто не все так погано, кошти вливаються, я рахую, що на сьогоднішній день, не маючи потужної, наприклад, інвестиції в нашу область десь економічної, мається на увазі відкриття нових об'єктів і так далі, то державна інвестиція на сьогоднішній день дуже велика. Тобто, якщо взяти в порівнянні 2014 року, фонд регіонального розвитку був близько 14 мільйонів гривень на всю область, то сьогодні ми мали в цьому році 93 мільйони, а на наступний рік ми будемо мати 208 мільйонів. Тобто, наскільки вони великі скачки, навіть не в порівнянні, то, що говорить курс долара, все рівно це все є в декілька разів більше, в десятки разів більше, ніж те, що було. Тому не все так погано, треба просто закотити рукава, ставати, працювати, як казали, не скиглити. І, я думаю, все у нас буде добре. Дякую. Пане Володимире, от курс, який записаний в бюджеті, там 27 з хвостиком, ви прогнозуєте, що він таким і буде наступного року? Я думаю, якщо буде політична стабільність, то він такий і буде. Повторю цей прогноз ще раз на кінець, який я озвучував на початку нашої програми. При умові відсутності великих політичних потрясінь і загострення військового конфлікту на сході України, я думаю, що збережеться економічна стабільність, що дуже важливо, і невеличке економічне зростання на рівні до 2% ВВП на рік. Дякую. Децентралізація – це надзвичайно добре, але має супроводжуватись величезним контролем. Тому що ми бачимо, як децентралізація дає вивозити ліс-кругляк, робити янтарні копанки, кар'єри безконтрольні, вугільні копанки і так далі. Тобто, якщо зараз центральна влада не дає собі ради з контролем регіонів, то якщо передасть повністю повноваження, то контроль має збільшитись. І хочу завершити свій спіч позитивно. В нас в Києві уже в травні буде Євробачення. Приймаємо вперше зі всіх 47 країн буде. Це абсолютний рекорд. Тільки два рази за всю історію Євробачення було стільки бажаючих приїхати. Тобто європейці в нас вірять, довіряють в нашу стабільність, що готові своє життя, скажімо, довіритись і приїхати в Україну. І, напевно, якщо будуть гроші, то свято вдасться. Пане Іване, дякую. Ну, я щиро вірю, що ми в наступному році таки почнемо зрушення по всіх напрямках, особливо, так як я вже зауважував, в судовій системі. Ну, єдина проблема у нас кожна реформа чомусь так добре починається, але якось так закінчується не цікаво, тому що коли в нас головою Верховного суду знову ж таки стане людина з інженерним дипломом, як Генеральній прокуратурі, то трохи буде зле. Тому ми ще не врахували інше питання, про яку стабільність говорити в політиці, коли в нас на виході справа Єфремова і йому ж подобних. Все це буде відбуватися в 2017 році. На черзі результати НАБУ, які напрацьовані за час їхньої роботи, знову ж таки, звертаю увагу на зовнішній фактор. НАБУ – це не наше дитя, НАБУ – це дитя ФБР. І вони цього не подарують. Тому нас чекає цікавий 2017 рік. Пане Іване, у вас 30 секунд. Якраз це буде рік в загальному десятки, а це говорить про те, що буде розвиватися раціоналізаторство, винахідливість, і от молоді люди –
особливо жінки, братимуть десь першість у всьому. І все буде йти така очевидна боротьба між вчорашнім і завтрашнім. І оптимістично чи песимістично, то якраз ото буде йти така боротьба між песимізмом і оптимізмом. Але світ рухається вперед, і ми повинні приглядатися до передових, брати таких досвідів, брати все на озброєння, і сімнадцятка якраз і покаже нам, як бути далі жити в такій загальній сім'ї світовій. Усім дякую за участь у нашій програмі, вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!